У середу під час покладання квітів до меморіалу солдатської слави у Полтаві публічну безпеку охороняли близько 100 поліцейських. Проте не обійшлося без скандальних інцидентів. Перший інцидент полягав в тому, що деякі громадяни були незадоволені тим, що певна кількість людей йшла з красними прапорами. Але ми зрозуміємо, що красний прапор не є забороненим на даний час без нанесення неї комуністичної символіки. Оскільки комуністичної символіки нанесено не було, дану ситуацію було локалізовано, всім громадянам було роз'яснено їх права та обов'язки, тобто ситуація була знівельована. Друга ситуація виникла через заборонену комуністичну символіку. Один чоловік прийшов на захід у Будьонівці із зображенням серпа і молота та п'ятикутної зірки. Оперативною групою було задокументовано даний факт, внесено в журнал єдиної реєстрації заяві повідомлень. Дана подія буде займатися слідчий, який прийме рішення про внесення даної ситуації в єдиний реєстр судових розслідувань, оскільки всі громадяни були попереджені, що діє закон про заборону комуністичної символіки в нас в державі. В цілому, кажуть у поліції, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у Полтаві пройшов спокійно.